Тетяна Базик живе у цьому дворі. Жінка говорить, для майже 4 місяців неякісної роботи 2 мільйони гривень – забагато. При вході ось там дорога жахлива. Якщо буде ожеледь, ми не знаємо, як будемо заходити у свій улюблений двір. Все літо доводилось ходити по камінчиках, дуже незручно було. Володимир Палієнко говорить, через неякісно виконані роботи місцеві мешканці примусили фірму-підрядника переробити 2 тротуари. Тут золотий асфальт має бути за ці гроші. Тут золотий асфальт має бути за ці гроші, а не такий, як вони. Приїжджає машина з асфальтом, це на моїх очах. Асфальт остигає, потім вони його вкладають, тому що іншої техніки немає. Асфальтоукладач десь працює, десь наліво чи направо, немає його, катка немає. Прийде літо, він трохи розігріється, верхні шорсткості просто зійдуть, так як додавали більше відсівів спеціально і вкладали на попередній шар, тому що вкладали частинами. Роботи закінчили на початку грудня. Стики між ділянками асфальту залиті смолою. У новому покритті вже є дірки, а асфальт кришиться. Під новим асфальтом опинилась частина люків. У кошторисі не передбачено ремонт асфальту у арці. Виконавці на власний розсуд зняли існуючі покриття та поклали інше. Двір був вбитий повністю. За те, що зробили, спасибі. Вирівняли. Але ж треба було продумано робити. Рівень не вирівняно, калюжа там утворилася. Вони намагалися прорити тут канаву якусь, але вона нічого не дає. Цей уклін – це небезпечно. Як ожеледь, то багато буде травм. Адміністрацією Інгульського району замовлявся ремонт 3280 квадратних метрів. Натомість покладено 4000 квадратних метрів асфальту. За ініціативою підрядника, говорить директор товариства з обмеженою відповідальністю «Ніка Дорбут» Тарас Ткаченко. Там уклали 3 шари асфальту. Вище нижньої точки, нульової позначки, самого проспекту Центрального, самої вулиці. У нас по виконанню, по кошторисним роботам, за дефектним актом, так як ми заходили на тендер, 10 сантиметрів щебеню. Я двір засипав по півметру щебеню, деякі місця. Вода відведена, виведено все в нулі. У мене цього взагалі в проєкті немає. Наприкінці грудня 2019 року технагляд підписав акт виконаних робіт після здійснення замірів фізично виконаних робіт. Коли ми виїжджали перед підписанням акту виконаних робіт, вода так стояла. Підрядник, скажімо так, що ви зайшли, виконали роботи, будьте добрі, випустіть воду. Навіщо ви виконали в такому обсязі і завищили покриття? Підрядник власними силами вирізав між добами ще жолоб, щоб випустити воду. Подальша перевірка показала, недолік усунули, говорить Віталій Штангей. Після цього був виїзд на об'єкт і зафіксовано, що води там не було. Це саме були такі пасмурні дні, коли в Миколаєві була дождлива погода. Заступник голови адміністрації Інгульського району Ігор Волков говорить, після роботи підрядника «Ніко Дорбут» на цьому об'єкті співпрацю із ним припинили. Ми з ними розірвали договори ще по 4 об'єктах, тому що зрозуміли, що вони не впораються з цією роботою. Але хочу зауважити, що в договорі передбачено гарантійні терміни. Даний об'єкт – це поточний ремонт. Гарантійний строк – 3 роки. Якщо десь була порушена технологія, якесь вкладання, протягом цього терміну зруйнується, то вони відремонтують це за власний рахунок. Або добровільно, або примусово через суд. Тому що це прописано, це в договірних стосунках. Про гарантійний термін говорить і директор підрядної організації Тарас Ткаченко. Зайшла організація, виконує роботу протягом 5 років. Якщо щось станеться, трісне, лопне, з'явиться якась корозія або ще щось, так як у нас водовідведення немає, у нас не капітальний ремонт. Тому є свої моменти також, дірки і ще щось такого взагалі бути не може. Гарантійний ремонт – дійсно обов'язок підрядника, але поширюється він тільки на ті обсяги робіт, які включені до акту виконаних робіт, які оплачені, говорить представник технагляду Віталій Штангей. Ті обсяги робіт, які підрядник виконав за власний кошт, вони під гарантійний термін не підпадають. За виконані роботи фірма-підрядник ТОВ «Ніка Дорбут» отримала 1 920 000 гривень. Роботи тривали 4 місяці. Підрядник виконав ремонт ще одного внутрішньоквартального проїзду за замовленням адміністрації Інгульського району на вулиці Троїцькій, 220. Був момент, коли було укладання асфальту, була погода мокра, моросив дощ. Вони намагалися укласти без луж,
Але наскільки довго простоїть це асфальтне покриття, я не знаю. Сроки дуже великі. Вони почали виконувати ремонтні роботи з початку зривання верхнього слою асфальту до закінчення укладання десь у період 2-3 місяці. Ну, взагалом по рівності я задоволений. Адміністрація Інгульського району більше не співпрацюватиме із товариством з обмеженою відповідальністю «Ніка Дорбут», говорить голова адміністрації Юрій Гранатуров. Крім того, що вони справлять свій брак, якщо він підтвердиться. Крім того, що вони виправлять свій брак, якщо він підтвердиться документально, ми їх більше ніколи не побачимо. Я не знаю, як юридично від них позбуватись, але це організація, і таких організацій взагалі не має бути. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.